Службовця і ти мама. Як це поєднується? Служба в армії, вона для дітей. В принципі, ну це нелегко, коли твої батьки, хтось або батько, або мати є військовою, але в нас немає іншого вибору. Моя дочка особисто. Пишаюся нею, що вона хоч і дитина, але вона ну ніколи мені не влаштовувала ні істерик. Вона розуміла, що це в першу чергу річ, яку я люблю. Діти зараз цього воєнного покоління дуже проникливі і розумні. Вони добре розуміють, що з нами зробили. Вони не завжди можуть це сказати, але вони це дуже добре розуміють. Як часто ви бачите? Ну зараз, поки я тут в Києві, ну щодня, але ну до того 4 роки це от. Було не так взагалі. Ти відчуваєш якусь, знаєш, додаткову відповідальність в цьому плані, що ти мати і ти... Так, звичайно. Звичайно, це є, що ти думаєш про як же, ну, типу, буде, якщо, яка це буде величезна травма. Звичайно, всі про це думають, але, ну, а що є вибір, ми ж там на своєї волі.